Сказали сьогодні не пускати. Не прийшов приказ. Або ще що-то там. Послаблення карантину не відбулося у парку імені Глоби. Люди підходять, проте охоронцю доводиться пояснювати. До зеленої зони вхід і досі заборонений. Зауваження робимо. Ну, не кожного можна приостановити. Повномочій то немає. Наше діло – предупредити, остановити, стати поперек. Зайти можна навіть оттуда. Напередодні головний санітарний лікар України Віктор Ляшко в ефірі каналу «Україна-24» заявив, парки закривали задля психологічного ефекту, аби в людей з'явилося відчуття небезпеки та необхідності дотримання карантинних правил. Дніпряни скаржаться. Одні скучили за свіжим повітрям міських парків, а інші не мають доступу до швидкого проходу на роботу. Що так? Опять закрили. Опять заборонено. Чому? Траву якусь постригли. По приказу. Я хотела пройти через парк, потому что здесь много птиц, которых я кормлю. Очень жалко уже сидеть дома и ходить по проспекту нашему перекопанному, понимаете? Это уже нету сил просто. Я возмущена, блин. Я полностью возмущена. Я уже сам не знаю, что можно, что нельзя. Проте до парку Глоби можна потрапити із іншого входу, де, вочевидь, немає охорони. Ми не йдемо там на якісь каруселі чи на тренажери, ми просто йдемо по дорозі на роботу, проходимо мимо парку. Звісно, ми до цього прочитали, що це можна робити з сьогоднішнього дня. Дитячий майданчик у сквері Героїв відкрився для маленьких відвідувачів. І їх тут чимало. Батьки кажуть, діти скучили за розвагами. Дети очень скучали за ребятами, чтобы вместе погулять. Мы все равно выходили на улицу во время карантина. Просто как-то, ну, либо возле дома, либо дальше от людей. Мы все время гуляли максимум во дворе. Я думаю, это вынужденная мера. Если так сделали, значит, не зря. Ну, в принципе, терпимо было. Знаете, 2 месяца – это не 2 года. Комунальниця Надія помічає, багато хто з відвідувачів парку без масок. Та й збираються більше 3. А ще скаржиться на збільшення кількості сміття. Ми сьогодні поснімали, всі ленти поснімали, сказали, відкрили, щоб додержувались. По крайній мірі, придержувались, і у такого не було, щоб дитячий сад вивели. Щоб дитячий сад вивели. Тому що дитячі садики, школи на карантинах, а тут гуляють, кому не лень. І піца, і стаканчики, і кофе, і все на світі. Повний, урни повні. Майстерня з ремонту техніки працює у докарантинному режимі вже 2-й день. Досі, кажуть, замовлення приймали тільки телефоном. Звісно, платіжоспособність клієнтів стала намного нижче. Тобто клієнти вже самостійно проводять навіть чистки якихось утюгів, все остальное. Процентів, мабуть, на 50 стало менше. Ну, в принципі, ситуацію в країні можна зрозуміти, але, опять же, як для бізнесу, ну, звісно, так, весомий, скажімо так, удар. Майстерня картинних рамок також відкрила свої двері. Проте клієнтів поки немає, кажуть у закладі. З карантином неізвісно, з яких грошей, як кормити дітей, непонятно. Тому що у мене їх 4, і як їх кормити, я не знаю. З пом'якшенням карантину от ми вийшли на роботу, ще ні одного чоловіка нету. Столики для відвідувачів з'являються біля закладів харчування. Власниця однієї з піцерій каже, клієнтів дуже мало, а прибуток закладу зменшився на 70%. Ну, сьогодні, от, со вчорашнім днем сравнити, вже немножко більше заказів у нас. На вулиці поки люди не хочуть. Одноразова посуда вся, ну, в перчатках, масках, рушничок, антисептик. Ну, ми сюди нікого не впускаємо. Кав'ярні також поступово відкривають літні майданчики для любителів кави. Відвідувачі діляться. Скучили за улюбленими закладами, тому вирішили відвідати їх одразу після послаблення карантину. Ну, все в рамках дозволеного. Масочний режим, розстояння. Достатньо одноразова посуда, санітайзери. Да? Наскільки це можливо в даних умовах? Я вирішила відпразнувати. Это дело, да. Сегодня я купила себе конфеты, кофе и пришла в свое любимое кафе, чтобы отпраздновать послабление и себе и другим в душе пожелать, чтобы все было хорошо, чтобы все были здоровы. 1-2 столики заняты. Вот так. Поки що люди ще заходять і беруть тільки з собою. У пошуках цікавих книг тепер знову можна відвідувати книгарні міста. Вже у 1-й день роботи до книгарні є приходять книголюби. Не дивлячись на те, що от ми тільки відчинилися, і книжки ми розуміємо, що це не товар першої необхідності, люди
У нас є, люди приходять і вже трохи навіть книжок беруть. От, але помічаємо тенденцію, що трохи люди розслабилися. Наприклад, заходять без масок і таке інше. А для тих, хто раптом забув маску, на вході до книгарні її можна отримати. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.